Поглянемось на своє серце. Живемо без страху Божого. Кожен знає одно, чи власні гріхи прощить, бо кожен осквернився. Забудьмо, хто кому винен, обмиймо душі від злоби, звернімо очі до нього, що вже приходить. Душі наші в руці Христові. Будемо сподіватися, що Господь нас не залишить і не осудить. І надіймося на повне спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Ну що? Що за збори? Га? Починається. Розступайся! Розступайся! А ну, розступайся!